В Ірані знайшли вертоліт, на борту якого перебували президент країни та міністр закордонних справ. Через 12 годин після зникнення. Пошуково-рятувальні команди вже знаходяться на місці аварії. Там часом напівофіційне інформаційне агентство Ірану Мер Ньюз повідомило, що президент Ірану Ібрагім Раїсі та міністр закордонних справ країни Хосейн Амір Абдолахян загинули внаслідок авіакатастрофи. За даними агентства, серед пасажирів гелікоптера також були губернатор іранської провінції Східний Азербайджан, представник лідера ісламської революції у цій провінції та ще кілька осіб. Держагентство Ірану підтверджує загибель усіх пасажирів. Нагадаємо, гелікоптер здійснив жорстку посадку у горах у неділю вранці. Раїсі повертався із Азербайджану, де разом із президентом Ільхамом Алієвим урочисто відкрив дамбу на річці Аракс.